Кораблі Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Криму атакували українські надводні дрони «Морські малюки». Зокрема, джерела СБУ підтвердили, що сьогоднішня атака на ракетоносій «Буян» та позавчорашній підрив Павла Державіна – справа рук Служби безпеки та Військово-морських сил України. Нагадаємо, малий корабель проєкту «Буян-М», який є носієм ракет «Калібр», задимів сьогодні зранку. В окупаційній адміністрації Криму заявили, що нібито у Севастополі поблизу Північної бухти тривають військові навчання. Користувачі соцмереж припустили, що росіяни могли самі поцілити у власний корабель. Завчора речник ВМС України Дмитро Плотенчук заявив про пошкодження сторожового корабля «Павло Державін», що також є носієм калібрів. Однак тоді деталі про ураження ще не повідомляли. Четверту добу беззупинно тривають запеклі бої за Авдіївку. За ніч росіяни завдали кілька авіаракетних ударів по місту. Про це в етері 5-го повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Росіяни сотні разів обстрілювали позиції українських захисників. В мережі шириться відео обстрілу фосфорними боєприпасами. Окупанти підвозять техніку та живу силу. Збройні сили тримають позиції, але росіяни гатять не лише по військових, а й по житлових кварталах. Напередодні вночі ствольну артилерію та ракетами поцілили по лікарні. За минулу добу через удари загарбників загинула одна людина, ще четверо поранені. Постраждали і двоє поліцейських, які несуть службу в Авдіївці. Та доба, яка минула, там вже було більше 30 авіаракетних ударів тільки по території громади. Місто, ну, дійсно в вогні, в диму. Ворог не лишає не то, що бажання, а й спроб все-таки місто оточити. Вони штурмують цілодобово і вдень, і вночі. Ті будівлі, які вчора були трошки там пошкоджені, сьогодні вже зруйновані ракетами. Просто, ну, дійсно місто горить. Вранці росіяни завдали удару по Покровську на Донеччині. Через цю атаку щонайменше одна людина загинула та 13 травмовані. За даними очільника обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, ворожі снаряди прилетіли у середмістя. Частково зруйновані дві адмінбудівлі. На місці працюють усі екстерні служби. За попередньою інформацією від МВС, росіяни атакували місто двома ракетами типу «Іскандер-М». Нині рятувальники розбирають завали та шукають людей. Пораненим надають медичну допомогу. Двоє жителів Харківщини минулої доби підірвалися на залишених окупантами снарядах. За даними очільника обласної військової адміністрації Олега Синігубова, жертвами збройної агресії РФ стали жителі з Чугуївського та Ізюмського районів. Одного із травмованих у шпитал. Загарбники не припиняють обстрілювати Харківщину. Минулої доби від атак потерпали жителі Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Інформації щодо руйнувань та постраждалих немає. Окупанти скинули вибухівку з дрона на автівку у Береславі на Херсонщині. В салоні були люди. Одна жителька загинула, її чоловік шпиталізований у важкому стані. Також постраждала літня жінка. Вона теж в лікарні, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Напередодні російські військові вбили двох жителів області та поранили ще шістьох. Серед постраждалих – одна дитина. Через ці атаки під час чергового засідання Ради оборони області місцева влада спільно з військовими та правоохоронцями вирішили розширити перелік населених пунктів для обов'язкової евакуації родин із дітьми. Загалом у четвер, за даними обласної військової адміністрації, загарбники атакували регіон сотню разів. Випустили понад 500 снарядів. Вбили з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та ударними дронами. Понівечені житлові будинки та будівлі навчальних закладів у Херсоні та Херсонському районі. Крім того, пошкоджені медзаклад і завод у самому Херсоні та підприємство у Береславському районі. 150 разів московити вдарили по Запорізькій області минулої доби. Загарбники цілили з артилерії по прифронтових містах і селах. Жителька Гуляйполя поранена через обстріл міста, зазначає влада області. Із авіації противник вдарив по Новоданилівці, а з реактивних систем залпового вогню росіяни стріляли по Новояковлівці, Роботиному і Малій Токмачці. Ворожі безпілотники атакували Червоне, Оріхів та Новоандріївку. Загалом правоохоронці зафіксували понад 20 повідомлень про руйнування – понівечені дахи та стіни осель. Активізація дій окупантів на кількох напрямках та ймовірні плани ворога. Про це головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний розповів очільнику об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзу Брауну. Це перша телефонна розмова генералів. Також Залужний повідомив про плани сил оборони. Йшлося про нагальні потреби Збройних сил України. Це засоби протиповітряної оборони, артилерійські системи та снаряди. Окремо співрозмовники торкнулися питання підготовки українських військовослужбовців та відновлення підрозділів.
головнокомандувач ЗСУ подякував за пакет військової допомоги, про який США оголосили під час Рамштайну. Генерал Браун переконує, що підтримка України триватиме. Російські війська втратили багато техніки під Авдіївкою, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми оцінками, щонайменше батальйонна тактична група, а це 36 бронемашин, включно з танками. На думку фахівців, це підтверджує, що загарбники не вивчили уроки під час попереднього наступу на Вугледар та Київ, коли ЗСУ знищували колони їхньої бронетехніки. Наступ росіян під Авдіївкою просувається повільно. Вони не здійснили жодного значного прориву та навряд чи зможуть негайно відрізати українські сили в місті, йдеться у звіті. Наші захисники придушують логістику окупантів. Росія тривалий час не завдає масованих авіаударів по Україні, бо накопичує ракети для зимових атак, вважає розвідка Міністерства оборони Великої Британії. У відомстві підрахували, що літаки дальньої авіації російських ППС не завдавали ударів із 21 вересня, тобто вже три тижні. Це може свідчити, що окупанти зберігають наявні запаси ракет Х-101, а також можуть їх поповнювати. Останнім часом Росія зосередилася на бомбардуванні зернових об'єктів на півдні України. Для цього використовує дрони «Шахед», оскільки вони точніші, ніж російські повітряні ракети. А це важливо, бо українські порти розташовані дуже близько до румунського кордону. Тому Росія не може собі дозволити схибити, вважає Лондон. Мінус 1030 окупантів за добу. Про втрати ворога звітують у Генштабі. Загалом від початку Великої війни вороже військо зменшилося на 285 920 загарбників. Системно нищать сили оборони і техніку противника. Ще 26 танків та 49 бойових броньованих машин росіян перетворилися на металобрухт минулої доби. Також збройні сили знищили 44 артилерійські системи та ліквідували ще одну установку ППО противника. Більше не злетять у небо ще 17 російських безпілотників. Їх приземлили наші захисники. Відмінусували й понад три десятки військових автомобілів росіян та одну машину спеціальної техніки окупантів. Президент України хоче відвідати Ізраїль, повідомив в етері національного телемарафону український посол Євген Корнійчук. За його словами, Київ запитав у Тель-Авіва згоду на візит, тепер чекає відповіді. Всі деталі можливої поїздки, зокрема її дату, не коментують з міркувань безпеки. На тижні Володимир Зеленський закликав світових лідерів приїхати в Ізраїль, щоб підтримати людей, які постраждали від терористичних нападів. Сьогодні до Ізраїлю вже прибув глава Пентагону Ллойд Остін. Він зустрінеться з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, міністром оборони та членами ізраїльського військового кабінету, щоб обговорити оперативне планування і цілі Ізраїлю, а також військові потреби. До Тель-Авіву також має намір вирушити глава МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок. Доба на евакуацію. Армія Ізраїлю закликала палестинців на півночі сектору Гази покинути місцевість протягом 24 годин. В ООН вважають, що це попередження про початок наступальної операції. Організація вважає, що перевести понад мільйон людей на південь Гази нереально без тяжких гуманітарних наслідків. Зокрема, неможливо евакуювати тяжкопоранених пацієнтів лікарень і літніх людей. Тож закликає Ізраїль скасувати наказ. Водночас сама ООН вже вивезла своїх працівників на південь анклаву. Організація також вимагає від Тель-Авіву припинити блокади бомбардування сектору Гази, внаслідок якого вже загинули понад 1500 цивільних, а більше як 300 тисяч стали переселенцями. У Газі бракує води і медикаментів, немає світла. Представник Ізраїлю в ООН Гілан Ердан таку реакцію розкритикував і назвав її ганебною, бо вона багато років закривала очі на озброєння Хамас. І той факт, що терористи прикривалися мирними жителями. Тепер організації час підтримати право Ізраїлю на самооборону та працювати над поверненням полонених.